Усім доброго дня. Сьогодні у нас 20 травня 2022 року. Україна, Полтавська область, місто Кременчук. На цей час маю вже перші плодяки полуниці, які починають дозрівати. Цим кущикам 3 роки, мають непогану врожайність. Вважаю, десь через 5 днів масово піде полуниця, будемо збирати. Давайте трішечки забігу назад і покажу, з чого все починалось. На цьому місці стояла стара-стара хата, їй десь було років коло 100. Вирішив все знести і на цьому місці вже посадити полуницю і посадити невеличкий садок з грушок. Коротше кажучи, все добре, але я трішки переоцінив свої можливості. Вручну валяти дуже тяжко, та ще й треба кудись цей мотлох дівати. Я вирішив подзвонити людям, які цим займаються. Вони вже приїхали з КАМАЗом, вивезли 10 КАМАЗів на свалку всього цього сміття і розрівняли мені весь участок. Як хлопці розрівняли мені ділянку, вирішив завести трохи перегною, бо на цій ділянці нічого не росло більше 100 років. Малий він допомагав мені, зараз все розкидаємо і будемо перекультивуємо і будемо вже осінню саджати нашу полуницю. Ось я маю невеличку ділянку з полуниці, маю 6 рядків. Посадка була проведена під агроволокно. Купував агроволокно вже з отворами для полуниці. Тут було 3 рядки. В одному полотні раз, два, три. Залишив тільки 2. Середній вирвав, бо дуже погано провітрюється і дуже незручно збирати врожай. Колись у жінки була полуниця, вона займалася теж для себе, не на продаж, то в неї вона росла ковром. Зараз я забігу до тата і мами, в них так же само посаджено ковром, і розповім, чому мені ця посадка не подобається, чому я зупинився от на цій посадці, ось отак, як в мене. Не перемикайтесь, буде цікаво. Ось отака посадка полуниці у татка з мамою. Чому мені не подобається така посадка? Тому що дуже незручно її збирати, по-перше. По-друге, дуже незручно її пропалювати. Коли її збираєш і пропалюєш, багато полуниці товчеш ногами або цапкою. І поливати теж її дуже незручно. Бо в мене стоїть капелька на кожний ряд. Я включив, воно прокапує, не мочиться листя, не мочиться сама полуниця. Вона не так хворіє, якщо поливати її капелькою. Ну, якось так. Зараз піду до себе, покажу. Сьогодні буду збирати вже перший врожай полуниці. Покажу, як вона нав'язалася, який має вигляд. Не перемикайтесь. Ось так виглядають мої кущі полуниці. Зараз буду робити першу виборку. Бачу, вже так непогано наспіла. Чекав, доки вона гарно покрасніє, набере розмір. Врожайність доволі непогана. Бачите, скільки ще зеленої полуниці у нас є. Яке підживлення я давав в цьому році? Перше підживлення я робив, коли тільки побачив ранньою весною, коли полуниця тільки почала йти у ріст. Я давав препарат Мастер, формулу 13-40-13 під капельку. У мене стоїть капельний полив. Друге підживлення було перед цвітінням. Перед цвітінням я давав препарат Мастер, формулу 20-20-20. Це було в мене 2 підживлення в цьому році. Бачу, доволі непогано. Але є маленька проблема. В цьому році я наборовся з таким шкідником, як хробак. І в мене багато кущів пошкоджених цим вредителем. Зараз покажу. Він під'їдає коріння полуниці, і полуниця стає така чахленька. Ну, врожайність така. Зараз покажу.
Ось, вона починає вянути. У мене десь 15 кустів з'їло. Оце вже цього толку не буде. Її можна викапувати, і там буде 2-3 гробака. Ось теж листя зав'яли. В цьому році з цією війною я не купив препарат під гробака, і він мені не робив шкоди. Ось полуниця добре виглядає, а ось листя попадало, пов'яло. Отам вже коріння пообідене. Так, а чим я кропив? Перший раз по листю давав препарат Signum, і перед цвітінням я давав препаратам свіч від гнилі. Бо коли дощі, може полуниця підгнивати. Тут затінок, тут ще красної полуниці нема. Тут тільки вона відсвіла, тільки набира рост. Ось я провів першу виборку. Зараз посмакуємо. Ще є трохи, то жінка хай собира полуниці. Там ще може одна мисочка, може дві буде. Зеленої ще вдосталь. Вона буде ще спіти, набирати кольор. Це тільки перша, це на основний врожай. На зиму я свою полуницю ніколи нічим не вкривав. Проводив весною два підживлення і проводив два обробітки. І все. І в принципі можна отримати гарний врожай. Тим паче полуниця зараз золота на ринку. І по 170, і по 180 гривень за кілограм. А так своя вона найсмачніша, ніж на ринку. Ставте лайки, діліться своїм опитом вирощування полуниці. Всім пока-пока, до нових зустрічей.